Це історія з врятованою дитиною. Це тернопільська історія? Це історія села Заздрість. Моя мама уродженка села Заздрість, там де Йосип Сліпий, тому що моя мама є родиною кардинала Йосипа Сліпого. Мій дідусь, мамин батько, є рідним братом Йосипа Сліпого. І тому нам батьки ніколи нічого не розказували, боялися. І тому ми мало знаємо. Но про цю історію хлопчика-єврея, то мама завжди розказувала, що ми в селі були євреї. І вона, і був хлопчик, вона мені ім'я називала, ну я забула. І каже, що шутки пішли, що всі збирають Тернопіль, будуть возити. Мама каже, ми йому дали вишивану сорочку, а він дуже на скрипці гарно грав, скрипаль був. І послали його в поле кашкети пасти корову. І каже, не приходи ні нині, ні завтра, ти там собі десь переночуй з коровою, будь не приходь, тому що перебудьте два дні, все буде добре. І так того хлопця спасли. Потім, каже, він виїхав в Ізраїль. Там батьки розказували дуже мало, і за цього, що батьки нам взагалі дуже мало щось розказували, і за цього, що Йосип Сліпий був в 45-му році заарештований, і нас мали вивозити. Ми були у Львові, я у Львові росла. На 44-му році Йосип Сліпий забрав до Львова, представив нам квартиру з меблями. І ми там жили. Моя сестра найменша у Львові, вона мала 2 тижні чи 3. І ми там жили. І тому, і навіть в мами був альбом, це я того не маю. Отакий альбом, грубший, політурки, всередині листки були чорні, пергаменту перекладені, і різьба інкрустована, і тут було вигравлено те, як тут сліпа. Я маючи не знаю скільки років, питаю, мама, а що тут написано сліпа? Мама, тато мені один такий старенький дідусь з Карпата робив, він був сліпий. Я кажу, чого не написав сліпий? Я не знаю, бо він, видно, не знав, як то писати. Це ж нас дурили батьки дуже довго. І за цього спасибого. Бо це родич. А чому нас вивели? Він жиє з родини 8, він є 8-ю дитиною, там родина дуже велика, але ніхто не допомагав. Одне, хто допомагав 18 років в тюрмі, це моя мама. Вона постійно писала листи, посилки, отримувала. Майже всі листи, які йшли туди, в ті адреси, може 15 адрес, потім Красноярська, Воркута, я ж пам'ятаю, писала я своєю власноручною рукою. Навіть є в цьому в обласному архіві лист зворотній, адресований моєю рукою туди. Представтеся, будь ласка, як вас звуть? Я називаюся, дівоча моя фамілія Наконечна, по чоловіку Флінта, Оксана Дарія. А з якого року народження ви? З якого я року? З 39-го, 1939 року народження. Кілька слів згадайте дитячих про Йосипа Сліпого, які зображення. Нічого такого майже не можу згадати, тому що маючи 5 років, ми виїхали до Львова. Єдине я його пам'ятаю таким високим, дуже таким, така постать висока і дуже строгий мужчина. Оце, що я пам'ятаю. А народження ви де? Я народжена в Заздрості, але я там нікого не знаю, я в Заздрості народжена. І я там нікого не знаю, бо маючи 4 роки, ми виїхали 4,5 до Львова. І тому я там нікого не знаю. І в Заздрості майже нічого не пам'ятаю.